Ну а зараз з українського чемпіонату ми переносимося, переїжджаємо у Казахстан, де за Кайрат дебютував Анатолій Тимощук. Ну і не просто дебютував, а вийшов з капітанською пов'язкою. Саме туди вирушив наш Костянтин Андрійук, аби подивитися, як живе та в яких умовах грає наш український гравець. Ну ви знаєте, за кількістю селфі, які зробили тамтешні вболівальники з Анатолієм Тимощуком, він там справжня зірка. Ну, а не сфотаться хотите вы, ребят? Да. Давайте, что? Я думаю, у них огромное желание, не столько ждали. Фото із шанувальниками для нього – це, без сумніву, найпопулярніше заняття у перші дні після приїзду. Для них – проста приємність. Для нього – як зайве нагадування, у статусі якої зірки він тут перебуває. Екскурсію для нас він розпочинає з дитячої академії свого нового клубу. Здравствуйте, ребята. Чого ви тут? Чому вас учать? Обійти встигає всіх. Наймолодшим поради. Чого ви застіснялись одразу? Футболісти не повинні стіснятися. Будете грати, буде стадіон 90 тисяч. Що будете робити? Зі старшими про футбольну психологію і найближчу гру проанонсувати. Дякую, ребята. Побачимося. Ждемо воскресіння на ігрі. А декому так взагалі щасливий квиток дістався? Партія в теніс. Несподівано і проти такого суперника. Ти що твориш, а? 4-2. Спортсмен у ньому знову переможе, ледь ступивши на тренувальне покриття. Традиційного квадрата. Ну як із ними тут? Та не зіграти. Все, спасибо, ребята. Подивились дитячу академію. Зараз всі прямуємо на базу з моєї команди, яка ще не добудована, але побачите умови, в яких можна буде працювати, в яких можна буде плідно проводити час для підготовки до матчів. База головної команди, вочевидь, схилила його остаточно на перехід сюди. Його вже, виявляється, сюди водили на екскурсію. Тепер для нас фахова розповідь. Тут буде перша команда жити. Тут от зона релаксу. І от басейн, як я тобі казав, бачиш, проти тік або пливеш собі по колу, знаєш. А тут буде зал теорії. Зразу, знаєш, тебе так тільки зайшов, зразу вчити пішли на теорію. Зі світу по ідеї, в прямому розумінні цього слова. У різних клубів світу боси Кайрату піддивилися і запозичили найкраще. У московського «Динамо», наприклад, ось цей басейн. У німецьких «Борусії» та «Гофенхайма» цілий комплекс для координації і відновлення футболістів після травм. Таких у світі лише три. Четвертий тепер буде у Кайрата. Вже у вересні все має запрацювати, запевнили тут українця. Будемо рівнятись, мабуть, по якості. На німців, правильно? На Дортмунд, я за. Дортмунд, Хофенхайм ще вроді має, тому на німців. З нефутбольного у місті Алматы головна візитка – це, звісно, гори та знаменита вершина Чимбулак. На шляху до неї він зізнається, коли робив свій нинішній вибір, наче повернувся у футбольну молодість. Нинішній Кайрат нагадує йому той Шахтар, у який він переходив наприкінці 90-х. І зараз також я бачу, і якщо подивитись президенту в очі, розумієш, видно, що людина живе футболом. Це для мене також було важливо, бо завжди краще працювати в тій обстановці чи в тій ситуації, де ти потрібен. На даний момент, я думаю, що і до кінця свого контракту я не буду про це жалкувати. У свої 36 він переконує, найкращу відповідь про його кондиції дадуть матчі та фізичні тести. Я себе почуваю досить фізично. Досить добре. Навіть ровер крутив, подивився, каже, виносливість, очі висока. Я говорю, що думали, я навіть не сумнівався. В Алматы наразі справжнісінький футбольний бум. У відборі до Ліги Європи Кайрат вже пройшов не найслабшу «Червену звезду». У чемпіонаті зовсім трохи відстає від лідера «Актобе». І нарешті Тимощук. Місцеві ЗМІ це охрестили не інакше, як інформаційною бомбою. То це, скоріше всього, такий буде, як кажуть в футболі, дядька, лідер в роздівалці. Тобто, іменно з тим розрахунком, щоб молодь
которые в команде играют. Ну и местные игроки достаточно квалифицированные. Они смотрели и перенимали опыт. Минув всього лиш тиждень з моменту переходу Анатолія Тимощука до Кайрату, а клуб уже наповну використовує бренд свого зіркового новачка. Буквально одразу з'явилися у продажу іменні футболки з прізвищем українця. А на найближчий матч Кайрата у чемпіонаті Казахстану вже закликає афіша з зображенням українця. Як натяк всім вболівальникам Кайрату не просто прийти на трибуни, а й вочевидь побачити у дії зіркового новачка. Такого у його кар'єрі ще не траплялося. Зі старту матчу у новому клубі із капітанською пов'язкою. З одного боку, обставини. Головний тренер дав після Єврокубків відпочити 7 гравцям основи, серед них і постійному капітану. А з іншого, наставник переконаний, українець заслужив. Що стосується його футбольного качества, там ще все без вопросів, його кар'єрі, тому я його ставив сьогодні на першу ігру зразу капітаном. С уважением к его карьере, с уважением вообще к тому, что он появился в нашей команде. Треба тренеру подякувати команді. Зразу на установці сказав, давайте, ми раді, що у нас такий гравець з'явився в команді. Тому я вирішив його дати пов'язку зразу на першу гру, щоб підтримати його цим. Тому, а потім я вже з капітаном, який завжди виводить команду, кажу, якщо вийдеш, я тобі віддам, щоб ти себе почував нормально. Він каже, не треба, я говорю, все добре, і як він вийшов, я йому вже віддав. Навіть 6 днів тренувань йому вистачило, щоб відіграти всі 90 хвилин, а з тим і відчути особливості місцевого футболу та підтримку вже рідних трибун. На болюче зіткнення з ліктем суперника трибуни відреагували миттєво. На полі він наче капітанив тут вже декілька сезонів. Партнерами керував, підбадьорював і підказував. На своїй звичній позиції опорника суперникам традиційно не дав шансу у атаці. А партнерам у нападі вистачило і однієї нагоди. Серб Деспотович красиво головою замкнув навіс партнера. 1-0. І Кайрат вже на відстані одного очка від лідера Актобе. Все найцікавіше у чемпіонаті та Лізі Європи лише починається. Тепер вже у компанії Тимощука. Не хочу його багато хвалити, щоб теж не подумав, що все просто, тому що це тяжкий чемпіонат, багато фізичної боротьби. Там, де він виділяється, він в цьому мастер, як він читає ігру, як предскакує, як виграє всі поєдинки майже, як грав сьогодні на другому етажі. Ну, просто здорово, ігрок світового рівня. І з ним тут кожен бажає зробити так зване селфі. Йому наразі подобаються селфі із місцевою природою. А далі в його планах, вочевидь, до них додати світлини із новими трофеями. Є у нього традиція. В «Шахтарі» та «Зеніті» після його приходу ці клуби починали історично вигравати. Своїх нових кубків та золотих перемог Кайрат вже зачекався. Відтак, чому б і цій історії для Тимощука знову і не повторити? А ми бажаємо успіху Анатолію Тимощуку, його новому клубі, ще більше футбольних трофеїв у його колекцію. А в нього немаленька колекція у його 36 років. 36 років. Да. Відходить ваше покоління. Воронін, Закінчук, Калініченко. Ви вже тут 4 роки сидите. Людина, він ще грає в футбол. От не заздрите? Ну, нема от бажання? От, ну, все-таки ваше покоління, Андрію. Ні, ну, ні. Тому що, ні, дійсно, не так. Я просто желаю теж Толі успіхів. Молодець, він настоящий професіонал, він живе футболом. І то, що він зробив цей шаг, перейшов, мабуть, у нього є бажання поділитися своїм опитом і передати цей опит іншим футболістам, ну, і допомогти команді. Бажаємо стати чемпіоном Казахстану.